160 дипломних робіт студентів Центрально-Українського державного університету імені Винниченка презентували у Кропивницькому музеї мистецтв. Виставка під назвою «Твори ми перемагаємо» зібрала у собі експонати, виконані у різних техніках. Це графіка, витинання, мальопис та інше. Серед тих, хто представив свою роботу, молода мисткиня Дарина Бехало. Дівчина інтерпретувала новелу «Інтермеццо» у власному кваліфікаційному проєктові. Я обрала саме цю новелу, саме тому, що це така імпресіоністична, дуже насичена образами і особисто для мене дуже цікава новела, яка розповідає про переживання головного героя. Це для мене цікава тема, тому я вирішила свою роботу обрати, щоб передати стан ліричного героя. Для цього були використані графічні засоби, лінія, крапка, пляма, які у різні моменти підкреслювали саме стан головного героя. У коміксі прописані ключові цитати. Така книга може слугувати розкадровкою для кіно. Роботу Дарини оцінили у 95 балів зі 100 можливих. Увагу також привертає робота «Мотиви рідного міста», яка виконана у стилі класичного живопису. На картинах зображений ЦДУ та Центральна площа. Воно може здаватися простим за сюжетом, але, як на мені, є якась своя атмосфера, своя романтика у такому простому повсякденному житті, у такій спокійній атмосфері. Взагалі ми більше стали цінувати спокій в останні роки. І я намагався відобразити саме такий спокійний, звичайний сонячний день. Весь період роботи студентів супроводжували викладачі та куратори. Кожен студент обирає самостійно собі техніку, тему, концепцію своєї роботи. І цілий рік з науковим керівником працює над цією темою. Науковий керівник є тим наставником, який корелює їхні професійні навички і допомагає втілювати ідеї. Вже 19 років музей організовує виставки дипломних робіт кропивницьких студентів. Для молоді це шанс показати себе. Ми одні із перших музеїв в Україні, які запропонували випускникам, студентам мистецького спрямування показувати свої роботи. Не всі погоджуються, зразу зазначу, що деякі певні побоювання у студентів є, але ми з задоволенням запрошуємо, ми з задоволенням розгортаємо такі виставки. Кожного року ці роботи абсолютно різні. Вони всі творчі, вони всі натхнені. І ми знаємо, що потім випускники нашої мистецької кафедри знаходять себе в інших іпостасях. Можуть бути дизайнерами, художниками, викладачами в мистецьких школах. І це прекрасно. Переглянути експозиції студентів можна протягом 2 тижнів. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.